церкву на честь Успіння Божої Матері у Тацинках почали будувати відносно нещодавно. І зараз тут киплять будівельні роботи. У майстерні працюють над металевим оздобленням для бань церкви, що зроблено з івано-франківської смереки. Перший камінь був закладений 16 жовтня 2009 року. От, і з того часу ми почали наше будівництво храму. І на сьогоднішній день вже велика радість, що ми ставимо хрест на ньому. В цей день тут зібралися місцеві віруючі на молебен з нагоди встановлення хреста. Людям я подякував за спільну молитву, що ми сюди приїхали. І також поблагодарив за те, що сьогодні ми воздвигаємо хрест для наш купол, який буде як святить, як той маяк, от, і призивати кожну людину от, у храм Божий для спасіння її душі. Металево-золотисту прикрасу церкви перед встановленням поклали біля храму, задля того, щоб віруючі, які вже давно очікували на власну церкву у селі, могли до неї прикластися. Як жительниця села Тацинки, можу сказати, що для мене це дуже важливий момент сьогодні, щоб поставили крест на церкві, яку ми строїмо. Діло в тому, що в нашому поселку ніколи не було церкви. Зараз у нас буде церковь от іменно Успіння Пресвятої Богородиці. Праздник, який ми завжди празднуємо в августі. І раніше празднували, але церкви у нас не було. А тепер в даний момент у нас буде церковь. У нас є батюшка, є матушка, є у нас прихожани, які з удовольствием ходять і радуються, що на старості лет хоч є куди буде прийти. Сьогоднішнє событие дуже було довгожданно для жителей Тацинок, все существование жизни Тацинок. Потому что в этом селе никогда не было церкви. Никогда. И это сегодняшний день, это символ, это знак того, что люди должны проснуться, что Господь зовет всех к себе, призывает. Крест сегодня на куполе, он венчает церковь, венчает главу купола, венчает небо. И как путеводная звезда зовет каждого христианина, придите ко мне, все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас, сказал Господь. Поэтому сегодняшний день должен для человека, для каждого, и тацинковских, и тут рядышком дорога, которой люди проезжают, каждый, глядя на купол церкви, на церковь, на крест, который вверху стоит и зовет всех к себе, каждый должен в душе своей вспомнить о том, что мы все ходим под Богом, и что над нами есть Господь, который нас ведет и ждет нас, и призывает всех к себе. Еще 2-3 года назад никто не мог подумать, что так вот у нас будет своя церковь, что мы придем на службу, у нас замечательный батюшка, который мы можем решать, советоваться и жить как-то совершенно по-другому стало. В общем, мы очень... Спасибо, кто помогал и кто делал, и что у нас такое есть в поселке. І ось перед очима тацинківців робочі встановили хрест на церкву. Але ще чимало потрібно зробити, щоб храм був облаштованим для відвідування віруючими. Наступна дія буде наша – це встановлення вікон і дверей, от, які вже на сьогоднішній день готові. От, потім будемо проводити внутрішні роботи. І в майбутньому, можливо, після Пасхи будемо старатися відкрити вже нижній храм в честь Георгія Побідоносця. Тож відтепер усі віруючі жителі села Тацинки будуть під надійною охороною символу цієї церкви. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Барт», Тацинки.